12 податкових електронних сервісів наразі доступні для платників. Напрям на диджиталізацію податкова служба України взяла ще у 2018 році. Це спрощує комунікацію і полегшує роботу як платникам, так і податківцям. Найпопулярніший сервіс наразі – електронний кабінет. Ним користується майже 68 тисяч закарпатців. Для того, щоб користуватися електронним сервісом, створений електронний кабінет. Це безкоштовне програмне забезпечення, яке може використовувати кожен громадянин, платник податків, маючи електронний цифровий підпис. Електронний кабінет складається з двох частин. Є відкрита частина електронного кабінету та закрита. Відкрита частина електронного кабінету не потребує використання електронного цифрового ключа. Календар подання податкових звітів, безкоштовні консультації, реєстр інформації про контрагентів, закони, нормативні акти, постанови тощо. Такі розділи доступні в електронному кабінеті платникам у відкритій частині. Вхід у закриту частину тільки при наявності електронного цифрового ключа, що виготовляється безкоштовно податковою службою. Користуючись закритою частиною, платник може подати звіти, переглянути свої розрахунки з бюджетом, роздрукувати вже подані перед тим звіти, переглянути заборгованість, податкові накладні, акцизні накладні та використати дуже багато різних можливостей. Найпопулярніші сервіси електронного кабінету – це, по-перше, листування з органами Державної податкової служби, подання, перегляд звітності, формування довідок про доходи, перегляд стану розрахунку з державним бюджетом та іншими органами. Чимало податкових послуг громадяни можуть отримати через додаток «Дія». Зокрема, це реєстрація платника податків, внесення змін до реєстру платників, присвоєння реєстраційного номеру облікової картки для отримання послуг «Е-малятко» та ідентифікаційний код для ID-картки. А також можна подати звітність, отримати відомості щодо розрахунків з бюджетом тощо. Новинка кінця 2020 року – «Інфотакс». Платник, замовивши свої доходи, отримує сповіщення, наприклад, по Вайберу, да, або іншому телеграм-каналу, де не треба буде чекати і заходити в електронний кабінет там щохвилину, проглядаючи, а приходить сповіщення, відкриває, і от така проста доступна функція з веденням єдиної звітності. Да, певні сложності в нас були по першому кварталу, тому що, наприклад, таблички податкові не мінялися. А пенсійний фонд це об'єднати це було досить складно, але податкова служба з цим справилася. Далі от уже звітні за другий квартал, вона внесе певні коригування і покращення, і це спростить набагато багато інших речей. Ну, наприклад, проста річ отримання субсидій, і це можливо буде зробити завдяки цим сервісам. Не треба більше бігати по ЦОПах, збираючи там певні довідки. Майже 3 мільйони платників податків по всій Україні використовують податкові електронні сервіси. Усі вони загальнодоступні і безкоштовні. Поступово їх кількість зростатиме і вдосконалюватиметься. І врешті повністю буде електронне спілкування між податковою службою та платником.